Об 11:00 підприємці Тернопільщини з плакатами та прапорами «Сейв», ФОП розпочали ходити по пішохідному переходу, що поблизу Тернопільського аеропорту. На акцію прийшов підприємець Роман Зюбровський. На ринку касові апарати в світі ніде такого немає, напевно, взагалі. За кожну одиницю 51 тисяча гривень штрафу, це не вистачить ні продати ні одну нирку, ні другу, ні будинок, ні автомобіль. Це просто не вистачить грошей за один захід фіскалів, просто не вистачить. Тому я проти цього і я буду до кінця стояти проти цього. На сьогоднішній день ми вимагаємо, щоб держава прийняла закони, які би дозволили нам працювати, а не закриватися. Дмитро Петрів цією дорогою їде з Тернополя до Ангелівки. Ну, я можу, якщо на рахунок такого діла, можу і постояти цілий день. Кожні 15 хвилин підприємці пропускали автомобілі, розповів начальник патрульної поліції області Богдан Шевчук. За його словами, порушень громадського порядку і карантинних вимог під час акції поліцейські не зафіксували. У нас організовано регулювання, стоять регулювальники як біля кольця, також є через обхід як на Байківці. Хто бажає, може об'їжджати, хто ні, то чекаємо, зараз буде рух відновлено. Попрошу зійти, якраз зараз відкривають рух. За словами організаторки акції протесту Наталії Шоломийчук, такі ж акції сьогодні відбулися ще у 13 містах України. Результатом цієї акції буде, так як я вже казала, привернення уваги всіх можновладців до нашої проблеми. І завтра буде проходити зустріч керівників, очільників нашого руху «Сейфоп» в Києві із політичними діячами. І будемо наполягати на прийнятті наших законопроєктів, які дадуть можливість нам жити і працювати в Україні. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.